Аліна та Каріна Гаєві народилися 2 листопада 1986 року в Дніпрі. Аліна на кілька хвилин старша, тепер живе у Києві. У 2010-му закінчили архітектурний факультет при Дніпровської державної академії будівництва. Захищали один диплом на двох. Мали безліч спільних мистецьких виставок, аж поки не розділилися. Аліна обрала живопис, Каріна – дизайн одягу. Аліна – учасниця міжнародних пленерів у Франції та Литві, кураторка проєкту чесної документалістики подій на Донбасі та популяризації молодого українського мистецтва за кордоном «Ukraine Exists». Каріна захопилася створенням одягу та аксесуарів, створила бренд KG – Карина Гаєва. Її моделі носить багато публічних осіб України. У 2017 році сестри-близнючки об'єдналися знову, створили бренд «Гаєва». Це гардероб дизайнерського одягу з авторськими принтами у техніці вибійка. Каріна – мозок, дизайнерка і технолог команди, Аліна – авторка всіх принтів у техніці вибійка. Сестри стали фіналістками конкурсу молодих дизайнерів New Fashion Zone та учасницями показу New Names на Ukrainian Fashion Week. Розробили сценічний одяг для співачки Марини Круть. Кожна із сестер має по доньці Валіни – Марія, Каріни, Катерина. Вітаю на 9-му каналі проєкт «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимирова, і сьогодні у мене не просто пані в гостях, а дві пані. Вітаю. Це Аліна і Каріна Гаєві, мисткині. Дівчата, вам подобається, коли вас називають пані? Так, дуже по-польську. Да, подобається. Пані Каріна, пані Аліна. Тобто нормально. Вас, чи вас ніколи так не називали? Ну так, поважно, да. Якось, не знаю. Ні, не називали. Я перша. Так. Клас, дуже добре. Я вам буду задавати сьогодні банальні питання, ви не дивуйтеся, тому що вам часто ці запитання, я так думаю, задають і задавали вже, і будуть задавати, але ж глядачі у нас різні, аудиторії різні, тому цей глядач може познайомитися з вами вперше. Відкриття такі бувають. Це не прикро насправді. Це прекрасно. Бо іноді здається, що тебе всі вже знають, ти такий вже розтережований, в усіх фейсбуках там гуляє мій бренд, а тут, виявляється, хтось вас відкриває вперше. Це не прикро? Ні, це прекрасне завойовування. Завойовування нової аудиторії – це завжди дуже приємно. Завойовувати нову аудиторію ви почали там 20 з чимось років тому, коли народилися. Хто старший з вас? Я старша. На скільки? На одну хвилину. Так, да, ну, але це помітно, бачиш, така погрешність на початку, вона потім дає такий, переростає. Ну, вона вже десь у нас 7 місяців, ця погрешність. Зараз на цьому етапі, бо у нас діти, отак у нас 7 місяців різниця у дітям. Ну, взагалі, це жарти, але от якщо говорити всерйоз, дійсно ти відчуваєш її як старшу сестру? Так, взагалі. Чи ти цим маніпулюєш? Це вона мною маніпулює, як старша сестра. Серйозно? Так, на правах старшої сестри. Ні, ну, якби, знаєш, воно, оце, як, це не погано, не гарно, да, якби, але просто все одно, от, там, в ході розвитку нашого там, фізичного, розумового, творчого, якби, все одно було якось так, що хтось був перший, хтось там був трошки. Ну, або це так було по черзі. Це або зараз по черзі, так опустили. Да. Фізичного, розумового. Мама знала, що буде двійня? Так. Ну, швидко знала? Так, вона знала. Ну, в останньому, якось, ну, якось там вона не з останнього триместру, а там вже під кінець. Бо тоді ще УЗІ не було, і там їй казали, або великий буде хтось, або, ну, точніше, там, де вона народжувала, УЗІ не було. Вона вже, ну, так, там може вона і... Ну, тобто, вона навіть не знала, хто буде хлопчик чи дівчинка, і не знала, що... Ну, вона дуже хотіла близнюків дівчат, і там... Аліну та Каріну, ім'я вона вже там вигадала ще зі студентських, так, Да, вона вже вигадала. Ну, а в роду є ще двійні у когось? Так, да, ну, і так от потім співпало, що взагалі мама нашого тата, тобто бабуся, вона з двійні, і, ну, дві дівчинки, і ми от схожі саме на неї, у нас навіть одна з неї група крові, ми в цьому році дізналися. Ну, і от, ну, якось так мама не планувала прямо, що в неї буде, там, родичі будуть здвійняти, і, відповідно, в неї будуть діти близнючки, але вона просто це хотіла все життя, скільки себе пам'ятала, принаймні мама так казала нам. Ну, я пам'ятаю той період, коли ви обидві жили в Дніпрі,
ваш розквіт, скажімо, тут почався якраз, да? І я вас плутала, чесно, навіть в одних титрах, коли хтось один з вас був, ну, завжди вас було двоє на всіх якихось там заходах, да, на ваших виставках. І був такий момент, коли була одна Каріна. Це точно була Каріна, я пам'ятаю. Але я тепер це знаю, це так соромно. І мені було ніякого спитати, ти хто. І я не знаю, чи просто підписала в титрі Аліна чи Каріна. І ну, потім всі сміялися, да, тому що, ну, а це тільки тому, що я, як журналіст, посоромилася спитати тих, хто, бо мені здавалося, що, ну, я ж мушу вже вивчити. Вас в школі всі плутали, чи всі знали навпаки, хто є хто? Та в нас класична, насправді, історія, нас всі плутали, ми цим активно користувалися, одна за одну, спочатку в школі заробляли оцінки, потім в академії прекрасно закінчили. Однаково школу з золотою медаллю, у нас різниця тільки ім'ям, академію так само потім, якби ми одна за одну здавали екзамени, і в результаті, ну, навчаючись на архітектурному факультеті, якби ми от захищали один диплом, ми робили, хоча всі цьому дуже противили, сказали, ні, от так ніхто не робив до цього, ви перші. Добре, що ви близнючки, але у вас має бути два окремих диплома, і на передзахисті нам сказали, ладно, ваша взяла, робіть один великий. І ми його там скоропостіжно перекомпоновували на один великий 12 квадратних метрів. Так. 12 квадратних метрів. Це що було? Це був взагалі це проєкт... арт... Ну, це був такий комплекс, ну, да, арт-комплекс цілорічної дії. Там на підоснові, де у нас парк «Дружба» в Дніпрі, да, на виїзді з міста. Тобто Каріна робила як сам цей об'єкт архітектурної будівлі, а я робила генплан і парк. Це цілорічної дії. І що, втілилося воно чи ні? Та ні. Як бачимо, ні. Як бачимо, ні. А проєкт як оцінили? Високо? Ну, гарно. Ну, тоді, ми тоді були останній курс п'ятибальної системи, якби, і нам 5 було з мінусом. Але 5. Так що ми там, ну, червоного диплому у нас немає. А цей проєкт взагалі, от на вашу думку, він сьогодні був би актуальний, якщо його дістати, запропонувати і сказати? Ну, ідея сама гарна. Так, взагалі. Я думаю, що, можливо, там архітектурне рішення, воно таке досить кічне. І, можливо, цей би проєкт можна, да, можна було б втілити вже на основі якогось існуючого закинутого будівлі. Якби, не новобудови, промислової зони, а реконструкції. Шановні можновладці, зараз ви маєте просто в руки, вам пливе готовий проєкт. Можна його там осучаснити трошки. Да, як в Одесі, що там зносять якось. Але можна брати. Рекомендую, знаючи якість, яку виробляють дівчата. Ну, просто зараз це актуально, якби, і от тоді в Європі там це актуально. Це, як... Я думаю, що це і для міста, для нашого сьогодні дуже актуально, тому що немає просто такої площадки. Ну, а тоді, вибачте, крім... 10-й рік взагалі. Тобто, ще один банальне одне запитання. Ви себе відчували завжди, ну, абсолютно різними людьми, бо завжди це, ну, таке суперечка, да? Батькам двійнят кажуть, не вздумайте їх одягати однаково, не вздумайте ставитися до них однаково. Це дві різні особистості, і їх це пригнічує, коли до них ставляться однаково. Да? Ні в якому разі не порівнюйте, що хтось краще. От я зараз це зробила з самого початку, спитала, хто старший. Вже все. То не ви що, мені здається. Да. Як у вас це відбувалося? Ну, ви одне ціле, чи ви зовсім різні особистості, яким треба там одна від одної там відпочивати, там дистанціюватися, наприклад? Як ви одна одні набридали в дитинстві? Чи хотіла кожна з вас бути однією дитиною в сім'ї, наприклад? Таке питання. Та ні, мабуть. Ну, такого, да, не було взагалі, щоб бути однією. От нас, так, ну, такого бажання не виникало. Егоїзму там, да, такого не було, але певною мірою нас там почало, мені здається, напружувати трохи наша оця однаковість. Хоча, ну як от там в якомусь такому підлітковому віці ми якось непомітно пережили, мені здається, якийсь там кризис такого підліткового віку, і ми там це не відчули. Потім ми так почали, ну як, спочатку це була мамина ініціатива нас однаково вдягати, потім ми вже, живучи окремо, все одно самі однаково вдягалися. Якби. Не домовляючись. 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 Ну, іноді було і не домовляючись. Але там. Це було рідко, це було для нас теж так дуже
з подивом ми це сприймали. Тобто, коли... Ну, коли вас дві дуже схожі, не будемо говорити однакові, однакові одягнені, тим паче неординарно одягнені. Це ж не просто ви однаково одягнені, чорна спідничка і біла там сорочка, правда? А це щось завжди ж таке неординарне. То це ж епатаж. Це ж, ну, супер, правда? Ну, це правда? Епатаж супроводжував на все своє життя, і він став для нас буденністю, треба якби сказати. Зазначити. Так сумно сказала Ліна. Буденний епатаж. Набридло вже. Да, хочеться набрид... щось сіренько-черненько. Так, да, сіренько-черненько, спокійно. Спокійненько. Без епатажа. Тобто, ви пішли в один клас, сіли за одну парту. Так. За однією партою. Ну, так, за... так. Ну, ми за різними сиділи, а з дев'ятого, мені здається. А, ну там же ж, ти ж розумієш, що це система хлопчик-дівчинка, хлопчик-дівчинка, і нас теж розсадили там в певному класі. Що... В перших, да, ми сиділи. Розділили. Розділили, так, і я ж правша, Аліна Лівша, що ми так от сиділи. Ще ви теж, дзеркальні близнюки? Дзеркальні близнюки, да. Так. Важливо, я нічого така, собі. Серце на нормальному місці у тебе? Наче, да. Нормально. Ну, я дивлюся у Аліни серце аж таке. На усю грудь. Дякуючи сестрі. Так, в один інститут. Це було спільне бажання, це було як передбачувано взагалі, що ви підете на одну спеціальність. Так, тому що ми 8 років пішли не за студію, от це було таке перше наше бажання піти на якийсь кружок, який ми хочемо, тому що мама нас там завжди на якісь танці там хотіла, щоб ми ходили, ми на все ходили, але потім побачили оголошення про набір на ізо-студію, і, власне, це визначило наш подальший взагалі шлях і вступ до будівельної академії, тому що наша викладачка Ульянова Лідія Вікторівна, вона теж за фахом архітектор, і ми вирішили, що куди ж ми її не покинемо, не поїдемо в інше місто. Ну так, да, ми не хотіли їхати. Ну, а тут на той момент для нас найкращої освіти, як в будівельній академії, не знайшлось, ну, за нашим. Не жалкуєте про те, що саме будівельне? Ні, це прекрасні роки взагалі. Всім раджу. То, ну, тобто, можна знайти і вдома те, що тобі треба. Так. От я зараз, ну, це почула. Да, так, знаєш, просто насправді у нас не було якось такого хаотичного. Ми вже в 9 класі знали, що ми будемо вступати на архітектуру. Ми вже пішли на курси. Дворічні. Да, після 9 класу. На пробних іспитах ми вже вступили. Тобто, ну, ми знали просто, що ми, по-перше, не хочемо їхати з міста, тому що ми тут з мамою живемо, нам тут зручно, взагалі не хочу жити в гуртожитку. Потім ми не, бо у нас тут була ще купа занять, ми не збиралися їх лишати. У нас була і за студіями, тоді займалися одягом, все одно лялькою там текстильною, і, ну, якось пустили коріння. Да, так, пустили вже коріння, в 9 класі пустили. І потім нас також дуже сильно, якби, ну, от, там цікавило, у кого саме ми будемо навчатися. Якби в університеті тоді відкрився новий факультет дизайну, але він був дуже молодий. Хто там викладав, невідомо. А тут вже такі хороші, ну, гарні. Викладачі, так, да, професори, і там така ґрунтовна. Тобто у вас такий впевнений шлях, в принципі, був до сплановано. Все було сплановано. З 8 років. Творчості в этом мало. Тобто все так суперово, гладенько, да? Ні, ну, знаєш, за цим за всім стоїть, як у нас завжди. Титанічний велике, труд. Ну, бажання роботи над собою взагалі. Mm-hmm. Якби. Тому що, ну, так як у нас не було економічної можливості вступити на, за гроші, або там якийсь один або разовий, навіть, да, щоб половина з нас вступила за гроші. Половина, да. Ну, там ми якісь такі теж розглядали варіанти. То так. Тут так, або ти сам за себе не постоїш, ніхто тобі не допоможе. Mm-hmm. Ну, тобто оптом вас не приймали туди, так? Да? Mm-hmm. Да. Все, ну, одно кожна була сама за себе. Так, відверто теж казали, що ви ж розумієте, у вас двоє. Ну. Одна, ну, одна може, да, інша, а ну, інша, хоч може, щось там треба буде заплатити. Ну, ми такі, ну, у нас реально немає що платити. Не було що. І тому ми... Беріть ляльками. Да. Ну, ми зробили, до речі, виставку, ще будучи абітурієнтами, вже в будівельній академії, там на кривій стіні. Да, і вони там всі були в шоці. Сказали, що занагло. Що це занагло, абітура пошла. І ми потім, от, ми ж на 2 роки на курси ходили, і, власне, після першого курсу нам там задали домашнє завдання, ми... Влітку. Влітку, да, це треба було там...
30 квитків, ну, як намалювати цих екзаменаційних, 60 робіт, тобто по два малюнка, а третього формату. Ну, ми зробили тільки 15, тобто 30 робіт, і такі чесно працюючи півтора місяці кожного дня. І сказали, потім вже... що ми вже не можемо, бо якщо ми будемо продовжувати, то ми не захочемо вже вступати. Це да, вже нам цей академічний малюнок вже тут сидить. Ого, ну це великий об'єм дуже. Ну, да, і це ж я 30, Каріна 30, 60 листов принесли ми. І потім, коли просто запитувала, хто домашнє завдання зробив, так ніхто не зробив, виявляється. І ніхто не робив до цього ніколи домашнє завдання. Ну, так. Його задавали, за всю історію і архітектуру, ну, взагалі. Тобто ви всіх здивували взагалі. І всі такі, в смислі ви зробили домашнє завдання? Ми такі, ну, ми не ну ви ж сказали, ми зробили. Тобто навіть викладачі не очікували це? Да, так, і вони такі... І вони, гортаючи наше от, з першого, там, по 15-й... Ви попалили весь курс. Попалили всю історію. Мабуть, що нас да, ненавиділи там ще дома. Да. І вони так ось, ой, та ні, наклонні тіла вам не даються. О, ні, вже даються. Ну, тобто, знаєш, то такий прогрес був. Таланти – це добре, але через кількість можна якби, прийти до якості. Ну, і чим швидше ти зробиш цю кількість. Так. Ну, це наш шлях, якби, з Каріною. Угу. І талант, ваші батьки – творчі можна... люди? Ну, те, що вони нам так заохочували нас завжди взагалі до цього всього, то я вважаю, що це є їхня творча складова. Це їхній головний внесок. Так, да, так. Ну, ну тобто свої... мама вас не малює, не креслює. Ні, професію свою вона там не зв'язала ні з якою творчістю. Вона, там... А це правда, що ви маєте зв'язок з однією видатною українською мисткиною, славетною? Ну, так, це правда? Так, так, це правда. Ми в 14 років дізналися, ну, взагалі, виходить, що це по лінії нашої, от нашого бабусі-близнючки. Да, бабусі-близнючки, в яку от ми родом. Ну, це просто мама так, вдалися. Вдалися. Да. Вдалися, так. Да, і от там в 14 років якось ми в Києві були, у нас була виставка там якась. Це був конкурс, ми приїхали, бо ми там щось виграли знову. Да, і бабусі... і зупинилися у тата, бо ми ну, там... окремо, да. Батьки живуть. Да. І бабуся там щось згортала альбом і така, а, да, це ж, до речі, Марія Примаченко, це ж ваша там двоюрідна прабабка, виходить. Щоб ви знали. А ми такі, ми ж і в школі вчили, і взагалі, як це ж... Ми ж і знаємо, так. Українське малярство почало так 20 століття, вона, ну, тобто це ж, да, взагалі культ. А воно так, між іншим, да? Да, між іншим. Ну, вона, так, ну, бо бабуся наша з Іванкова і Болотня, вона якби все це пам'ятає Марію і... Ну, тобто ви троюрідні, чи які, двоюрідні правнучки Марії Приймаченко. Так, да, виходить, так, так. Да, виходить. Ну, тобто це нашої бабусі... Тітка. Ну, після того, як ви про це знали, да? Нічого не помінялося для вас? Тобто не став такий ступор, що о, ми маємо бути гідні там? А, та ні, такого не сталося. Сталося щось... просто те, що коли отак у нас ступор, мені здається, стався у журналістів. Вони просто... Або ну, у людей, які взагалі про це дізнавалися. Вони говорили, от ми, власне, тоді от ми там приїхали ж на конкурс, а потім поїхали ми в будинок творчості. Тобі, та, на першому курсі. Через рік, да, от ми і, виграли там. Так, і там спілкувалися теж з художниками, і якось ми говорили про те, що про Марію Примаченко, і всі, от, ну, така дуже різна була реакція, і десь в 70, можливо, відсотках вона була, ну, не можна сказати, що вона була негативна, вона була така, а, ну, там, а, ну, все зрозуміло, казала, ну, так, тоді а, ну, тоді понятно, типу, чому у вас цей талант, бо ваша ж бабуся, половина, більшість, мабуть, журналістів говорили, і це ось родичі Марії Примаченко. Тож, Марія Примаченко, це так відвигали нас, ставали до нас спиною, якби, і почали розповідати. Це заважало. Да, це заважало, ми перестали про це говорити. Все, все забули. Да, цього не було. Але у нас в гостях двоюрідні правонучки Марії Примаченко, Аліна та Каріна Гайві, мисткині. До речі, коли вас називають мисткині, а не митець, наприклад, це зараз, ну, зараз в тренді, да, фемінітиви. Як ви, да, до цього ставитеся? Ну, позитивно. Нас, на ви не феміністки взагалі? Чи такі, а це, якщо ти підтримуєш, то це ти феміністка чи ні? Я? Якщо, ну, ти, якщо от, підтримуєш фемінітиви, то це значить, що ти феміністка? Я ще не розібралася. Да. Ну, ми теж. Ну, я підтримую, коли підтримую. Це гарно звучить. Мисткиня мені так подобається. Мені часто кажуть, о, це таке вигадане слово, його ніколи не було. Я говорю, чому неправда, це ніколи не було? Правда. Чому вчителька завжди було, угу, і вчитель, а митець і мисткиня не було? Тобто нормально, так, мисткиня. Ну, я пам'ятаю, ще 10 років тому нас Тимофій Хом'як завжди мисткинями називав. Да. Мені здається, це. Ну так, да, і потім от тобі, я також так там яке. Тобто, коли кажу, дизайнерка. Ну, та це нормально зараз. Задумайстриня.
Ну, добре, ну, мені здається, це немає взагалі різати вухо. Ну, мова змінюється, це жива якась така. Живий організм, от я як ілюстратор також ми ж видаємо книжки, і ми там пишемо видавчиня. І це нормально взагалі, це зараз така норма. Ну, прибиральниця нормально, ну, так. І кравчиня, да? А видавчиня чомусь не нормально. Директорка ненормально. Нормально. Да. Добре. Оскільки мова жива, вона міняється, ви теж живі, ви міняєтесь, тобто ніхто, не, мабуть, не уявляв з вас собі, що ви будете все життя там малювати якісь архітектурні розробки робити, да? Ну, або ж викладати в школі малювання, да? Не було такого. Так. Як ви собі бачили, що буде далі? Ну, все-таки школа, інститут, це такі віхи, да, там все ясно, там по кропу, по кропу. А от далі, а потім так, так летіть голуби. Ну, ти знаєш, ми от коли навчалися в школі, для нас це не було, знаєш, ми з острахом боялися, коли ми там закінчимо, що ми будемо далі. Це, мені здається, такий буфер, який тобі дає можливість подумати. Не там, ну, навчаєшся ти добре, але ти ще думаєш, що далі якби робити. І ти от там 10 років думаєш, куди ти будеш вступати, вже там, потім 6 років ми думали, що буде далі, поки навчалися. І, власне, ми, ну, якщо чесно, нам дуже, мені дуже подобається наше навчання, що ми закінчили саме архітектуру, і ми свідомо от тоді, власне, не хотіли їхати з міста і не хотіли отримати професійну фахову освіту того, чим ми будемо займатися. Тому що це ставить певні кордони і таке, знаєш, одрізає бачення. От як я, потім Каріна, як да, стала дизайнером одягу, а я художником, і ми насправді більш широко бачимо, ніж дизайнери або художники, які отримали фахову освіту. Да. Ну, звісно, у них є там і свої якісь, але от придумати щось нове, таке новаторське, мабуть, у них все ж таки менше шансів, ніж у нас. Ну, я думаю, що це все-таки залежить від самої особистості, ну, тому що ну, освіта – це інструмент, а як його хто використовуватиме надалі, це вже, ну, і свобода вибору, скажімо так, і гнучкість здібностей та інтелекту самої людини. Комусь, може, подобається, і такі люди теж потрібні кожного дня викреслювати перед Кульманом. Да. Хтось не може цього робити, тому що темперамент хоче більшого, правильно? Так, да. Ну от у нас якось ця освіта, вона нас якось дала нам можливість якби дізнатися щось нового, не зламала нас, якби в нас нашу особистість, навпаки, якось там нас дисциплінувала, мені здається, якби у нас було більше якось така. Так, ну і от, власне, навіть архітектурна практика за кордоном в Польщі, вона теж дуже чітко показала, що архітекторами ми не будемо, тому що ми працювали в архітектурній фірмі, в такій там дуже гарній родинній С-план. І пан директор, наш пан Ерік в Познані, так, він сказав, що ну, ми там десь один день, може, вони щось нас дали якусь архітектурну роботу, а потім ми йому показали просто, чим ми займаємось, наші малюнки. Він такий, це зрозуміло, ну давайте тоді малюйте. Навіщо вам? Навіщо вам просто ці суха архітектурні рамки? От, давайте, розвивайте створче. Це було стажування якесь в Польщі? Це, да, після практики, як... Ні, ну це, власне, і була практика, ну, архітектурна, да. Після навчання. Да, на практику запросили просто там кращих студентів спочатку. Так, там, ми тобто ти йдеш на роботу в архітектурну фірму, тобі платять зарплату. Ви поїхали вдвох? Нас так. Було спочатку 5 чоловік, а наступний рік нас знову запросили, нас було 3, а потім нас вони запросили особисто після 6-го вже курсу. Взагалі, ми 3 роки туди їздили. Польща не так. Полонила настільки, щоб захотілося? Куриця не птиця, а Польща не за границею. Ну, якби, насправді, Познань дуже прекрасне місто взагалі. От воно із цієї Польщі. Ми тоді гарно поїздили по Польщі. І по Європі. По Європі, от, якби, там подивилися. І зараз це все простіше, якби, тоді не було так. Ми ще тоді були в Польщі, коли Польща не була в ЄС. Так, взагалі, так. Ще була окрема польська віза. А, ну, тобто ви можете порівняти, да, що та, нічого такого особливого. Вражаючого тоді не було ще. Ну, тобто, ну як, зараз і у нас змінилося, і у них, і зараз це все простіше, тоді було якось важче, але, ну, якщо чесно, дивлячись, куди ти їдеш там, ким ти там будеш, якби можна... Ну, я думаю, що те, чим ви займаєтесь, знає, воно це буде мати попит і актуальність, ну, будь-де, в будь-якій країні. Воно не прив'язано до менталітету аж настільки, щоб це не купували так. Десь. Ну, навпаки, да. Мені здається, те, що ви ментально робите, воно українське, і при цьому
інтернаціональне, ну, тобто так, воно так, і загальносвітеве, тому що ну, етнічні мотиви вони мають попит скрізь, і це можна сказати, що це з Бразилії, наприклад, ну, там так, якісь, да, або там з Греції. Да, ну, і да, при ну, цьому так, я розумію, так, що це українське. Ну, тому що от я відчуваю в цьому українську руку мисткинь гайових. Добре, як ви прийшли до. Як ви розійшлися, скажімо так? Mm-hmm. Да? Ви ж певний, певний якийсь такий момент розійшлися, але я думаю, що це не було якесь там спеціальне рішення. Це ну, так, так життя вирішило. Ну, так, так. Так. Ні, ну, взагалі, от ми говорили ще до того, як от ми розійшлися, а потім знову зійшлися, що було б непогано нам. Знаєш, як розділитися і набути кожна, щоб набула якогось власного досвіду і така якось стала краще, як особистість більше впевнилася в своїх там ну, да, оця баченнях. Да, знову ж таки, вона нас якийсь певну міру почала напружувати, mm-hmm. тому що воно, знаєш, злилося в один якийсь, ну, от ми як переросли це, а суспільство не так, переросло, якби, знаєш, от те, що ми насправді не просто якийсь ком близнюків, який щось там робить, а і хто з них що робить? Хто з них що робить, нічого не понятно, якби. Mm-hmm. А, ну, і оце, якби, все ж таки, ну, розуміння цього, воно от відбулося тоді, коли ми розійшлися. Так, тому що разом це просто, ну, було неможливо. Ну, да. Для того, щоб знайти спільне, треба було знайти окреме спочатку. Так, я так. пам'ятаю, як для мене було внутрішнє таке відкриття, що ти художник, художниця mm-hmm. саме, да? mm-hmm. коли була твоя виставка твоїх живописних робіт, mm-hmm. і це була тільки твоя виставка. Mm-hmm. От воно так дуже випукло з'ясувалося для mm-hmm. мене. Я завжди розуміла, що ви різні. Я думаю, що всі розуміли, що ви різні, але все mm-hmm. одно сприймали так стереотипно. Да? Mm-hmm. Але коли от ти зробила свою виставку, я спитала у Каріни, а твоє, де вона каже, боже упасі, я ж не художник. Я ж взагалі не по тим питанням, да? І все. І вона так спокійно сказала про це, і видно було, що вона радіє за те, що у тебе авторська виставка, вона цим пишається, це нормально, це прекрасно. Нема такого, знаєш, знічення, що о, всі чествують там сестру, а я, а що я, да? І все ну, одно ж задають так. якісь безглузді питання, де твої, хоч як твої картини. Як не крути, а все одно ти присутня. Да? Це таке. Ну, ні, так. ну насправді це тоді дійсно такий впав тягар, от як особисто для мене, тому що останні вже наші виставки спільні mm-hmm. були, це я просто приходила, і там, можливо, навіть і були мої роботи, якась там одна або дві, але це все позиціонувалося як сестри Гаєві, і коли мене питали, а що хотів сказати автор про цю роботу, показуючи на Алінину, то я така, може, я не буду більше ходити на твої виставки і казати, що це теж мої картини. Ну, тобто, знаєш, да, ми якось самі в цьому погрязли. Це все просто до абсурду вже дійшло, напевно. Так, так. Ну, тобто, ти не спеціально поїхала до Києва, ти поїхала заміж? Ну, власне, питання. Ми поїхали всі разом так, до Києва. До Києва. І а просто це... я потім повернулась там через рік. Да, ну, от воно... Але там через сімейні обставини. Ну ні, одружилася я тут, а просто от чоловіка мого запросили в Київ на роботу. І я як жінка. Декабриста поїхала. Музиканта. За ним, да, музиканта поїхала за ним. Ну і власне. Насправді для мене це було там якісь перші півроку, мабуть, як якась дача. Я сюди приїжджала, бо в мене тут все лишилося як на роботу, mm-hmm. а там сиділа, там, я не знаю, млинці пекла. Але там надовго мене млинців не вистачило, звісно, і я там почала активно внідрятися в суспільство і нормально там затвердилася все ж таки. Ну, тобто... Потім народилася донька. Так, да. Ну це вже було, тобто. Ну, вже донька народилася, я вже там була не останній чоловік в цьому місті. Ну, тобто, воно якось там так, ну, спочатку якісь там гіперзусилля докладала, звісно, а потім воно, ну, якось спрацював цей механізм, і я не можу сказати, що я там відчуваю себе якось, що це не моє місто, якби Київ. У мене тепер два міста моїх, якби, то все. Ну, тобто, от, хоча ми там не так довго живемо, але якось мені там комфортно. Тепер ми просто ми свій вплив розповсюдили на два міста, mm-hmm.
От, ну, далі. Ну, добре, виростуть ваші доньки, будуть на 4 міста, наприклад. Все нормально, да. Ну, бажано якийсь там Нью-Йорк і Париж, да? Да, Нью-Йорк і Париж, да. Ну, це точно буде там теж стоїть. Було у нас, до речі, таке, що от, знаєш, це ж не так, ми швидко прийшли до цього. Все, я художник, Каріна дизайнер. У нас була купа до цього всяких там вагань, і у нас теж таке було, що Каріна, а може я теж художник, а я думала, що а може я теж дизайнер. Ну, і воно от, як, ну, тобто, що от, щоб там глядач не думав, що так все легко воно так видається, за цим всім, ну, просто воно ж прийнято говорити начебто про перемоги. Ну так, про результат, да. А результат, в процесі, да. Все одно там. Ну, я теж таке було, я розумію, що все... Я страшила на машинки, але воно не вийшлось. Дійсно таке було? Так, дійсно таке було. Ну, тобто, плюс ми ще в'яжемо з Каріною, якби гарно. Ну, тобто, знаєш, ми там багато що вміємо, там якось викреслити все це в певну майстерність. Ну, так, текстильна лялька теж. Так, і вона дуже у нас така. Хоча потім я зрозуміла, що в текстильній ляльці я роблю тільки одяг. Теж я там робила текстильні ляльки, але що собдичі такі гарні не виходили, як коли Аліна вишивала. А в дитинстві до тих 8 років, да, коли ви все-таки до Ульянової зібралися, наважилися сказати мамі, що вибач, мама, ми не любимо там батут чи куди ви там ходили. Ну, ми ходили, ми хочемо малювати. Да. Мама вибачила, до речі. Що ви перестали сказали, ходити? Ми ходили тоді ще довго. Ми тоді ще так довго скрізь ходили, але про малювання вона така думала, ну, походять. Перемісяці. Так, і перестануть. Ну, не при тому, що у нас, якби, ми не знайшли, були не з тих дітей, які перейшли. І там, ну, по-перше, нам було 8 років, а не так, як зараз, знаєш, деякі дівчі приходять. А не 4, 4-5, і вони там гейні. Вони вже шедеври там малюють. У нас не було шедеврів ще довго, до 10 років. Не було ніяких шедеврів, ми там малювали. Однакові пейзажі такі сільські. Тобто вам просто це подобало. От ви відчували, що ви це хочете нам робити. Нам хочеться, так. От хочеться. Як наша, як тобто у вас не було такого, що я так класно малюю, а мене не віддають? Ні, такого, не було. Мені просто хочеться. Так. Ми супер. Просто йшли і казали, і побачили цю вивіску, і не просто, ми просто йшли, і такі, мамі, о, давай сюди підемо. Ну, ладно. Ну, тобто це було якось спонтанне, таке стихійне рішення. Там не було, знаєш, такого, що ми там прийшли, або там тиждень навколо цього і вивіски. Тобто без особливої мети, скажімо так, да? Просто для задоволення. Так, а потім от під час теж там ізо-студії, десь може якраз от, вже там через 2 роки, що Лідія Вікторівна сказала, є можливість ходити додатково, безкоштовно, там в суботу приходьте. І крім нас більше ніхто не ходив. До того, ким ви хотіли стати в дитинстві? Є? Спогади. Я знаю, що в мене є такий спогад взагалі, що от ми спілкувалися з бабусею, ми казали, Аліна казала, я буду в'язати, а Каріна казала, я буду шити. Чи навпаки, ну от щось таке. Ну я пам'ятаю дуже чітко, що я казала, ну всі, хто завгодно, тільки не художник взагалі. Серйозно? Я така, боже, ну це ж вони ніщеброди, що вони на алеї там стоять. Ну то знаєш, як, ну тобто якесь таке. Ну тобто ти вже міряла хлібом це якимось. З маслом бажано. Тобто ти розуміла, що художник це не хліб. Ну, як знаєш, от у мене таке було якесь просто. Прагматично. Ну ні, не про ці загальні взагалі історії про художників, що вони всі там померли і старі і зморщені. Або з'їхали з глузду. Да, з'їхали з глузду. Вони мене якось, знаєш, не надихали. І, ну, якось... Ти ж 8 років ще цього не знала. А от, ну, в ранньому дитинстві, коли діти хочуть бути там космонавтами чи принцесами, чи кимось. Та я не знаю, мені здається, у них там хотіли. Кожного місяця змінюється, коли вони хочуть. Ну, тобто, ну знаєш, я не, ну як, ні, можна сказати, спогаду немає у нас. Немає. Ну, тобто, знаєш, не було якось, воно ж так. Ким завгодно, тільки не художником, сказала Аліна, і стала художником. От так от, ніколи не кажи ніколи, оце воно справдилося. Добре, зараз. Аліна живе в Києві, спеціально заїжджає, але вже не млинці робити. До тебе запис, я знаю, що запис до тебе як до модного тату-майстра тепер іде, да? Ну так. Кольщиця Аліна, да? А, Каріна залишилась в місті, у неї теж донька, до речі, да? Таке, ну ви знали, що будуть доньки? Ну ви вже знали, бо вже є УЗІ. На третьому УЗІ там знали. Да, да. І... Не хотілося розбавити рід якось, бо дівчинка. А, та я не знаю, ти що на це впливаєш сильно, воно як буде, так і буде, мені здається. Ні, ну бачиш, мама ж хотіла.
Ні, не знаю, нічого не хотіла. Я от єдине, що ми з чоловіком вигадали, ну, придумали ім'я Катя, якщо буде дівчинка, а якщо хлопчик, то ми не придумали. І хлопчика хлопчик, не сталося. Хлопчик, так, да, образився, сказав, навіть імені для мене нема. Так, да? Да. Скільки різниця між вашими доньками? 7 місяців. 7 місяців? Mm-hmm, а, це так. Ж у той зазор, так, да. Я так розумію. Вони між собою, вони дружать? Так, ну, враховуючи те, що вони в різних, містах, але ж. Вони так дружать, да, наскільки це можливо. Але вони такі різні взагалі, зовсім на нас не схожі. Ну, да, вони якось ще казали. Ще не вечір. Ще не вечір, так. Вони ще не кажуть такого, ким завгодно, тільки не художником, а ким завгодно я не буду шити, там, наприклад. Ні, Маруся знає вже, ким вона буде. Вона буде співачкою або танцювати, ну, якби. Ага, ну, думаю, це бабуся. Вплив тата трошки. Ну, вона просто, от реально, у неї дуже, от, ну, знаєш, як от, це вчора ми з нею говорили, що мала кричить і все не по нотам, то от Маруся все в ноти, все в такт і в долю. Це рідко буває. Я іноді спостерігаю за там над цвітборами і скажу тобі, що це рідко, коли все в ноти, то використовуйте це. Да, ну, тобто у неї от реально і слуху не є. Ну, хоча вона якби така маленька, ми там ще поки нікуди не ходимо спеціально, крім рок-концертів, репетицій. Куди ми ходимо не спеціально. Так, так, спеціально. Просто, а просто до то реально в неї таке є, якби до цього все. Навряд чи вона буде. Катя, в неї є якісь уже таланти? Я думаю, те, що вона буде танцювати. Рухлива. Так, і співати. Так і, або може якийсь такий гімнастика, дуже вона така. Угу. Да, вона дуже взагалі така якась, знаєш, така м'яка. Пластична. Пластична, так. Угу. Ну, то не з дитинства взагалі там не було ніяких цих гіпертонусів. Угу. Ну, масажики так ми зробили там для порядку, але він так, реально був не потрібен. Шоу «Україна має талант», будь ласка, не закривайте, бо прийде скоро Катя. Так, так. Катя там точно, да, візьме всі призи. Так. Не прийшов час сказати, що ми всі одягнені в одяг одного дизайнера. Так, всі троє. Не тільки ви двоє, а й я теж. Так. І цей дизайнер Каріна Гаєва. Так? Так. Хоча Каріна приклала руку до цього і старша сестра знов. Куди ж без неї? Ну, до мого ні. Вибач, це тільки Каріна. Ну, а до вашого, мабуть, що так. Давайте перейдемо до головної вишні на торті, до вашої участі в Ukrainian Fashion Week. Mm-hmm. Бо все, що ми до цього обговорювали, воно так чи інакше привело вас, ну, і сюди теж. Ну, так. Ви вважаєте це, ну, головним досягненням своїм на сьогодні, чи ні? Чи це просто якась сходинка? Ну, це ну, як, на сьогодні це одне із найвизначніших, мабуть, подій розвитку нашого бренда Гаєва, якому менше року. Да. Ну, там, ну, так, але я сподіваюся, що це не наше головніше досягнення взагалі за все існування. Ну, тобто так, це сходинка, звісно, і коли ми тільки думали, там, можливо, десь навіть рік тому, от ми говорили, ми не могли собі навіть уявити, що нас візьмуть, ну, і так, що ми потрапимо взагалі на Ukrainian Fashion Week, але коли це сталося, то це дуже приємно, дуже класно. Ну, тобто, десь рік тому ви з'їхалися в Дніпрі, зустрілися, ну, так? Ну, да, так, ти знаєш, що от ми як розділилися, ми не поговорили про те, як же ми зійшлися. Ну, тому що от розділившись, ми кожна закріпилася якби в своєму становленні, да, там певному я от як живопис, графіка, там ілюстратор, тату-майстер, потім ще Каріна все ж таки от як дизайнер, який одягу, так, одягу, да. Але їй завжди, о, знаєш, щось там шкребло, і це саме друк на тканині. От Каріні було цікаво все одно поєднати зображення з тканиною, тобто Аліну з Каріною, воссоєдіні. Ну, тобто так, і Каріна, ну, насправді була цим ініціатором, що от, бо вона знайшла, ну, просто там прочитала, ну, десь для себе, я для відкрила себе, так, да, вибійку. От, і, власне, мені просто сподобалося, що дуже така гнучка, знаєш. Що таке вибійка? Вибійка – це друк на тканині. Так. Стародавній, відомий з 12 століття нашої ери. Він там в 12 столітті був і в Україні, і в Франції, і скрізь взагалі по світу був відомий. От в Україні це значить друк за допомогою дерев'яної
так, дерев'яного штампику. Дерев'яні штуки. Да, такий дерев'яний штамп, який от раніше виготовлявся вручну. Да. Ну, а зараз ми його вручну не вирізаємо, а там виріжемо. А як це ви вирізаєте? А це фрезер, так, порізка, поясніння. Це ж твої ескізи. Так, да, і от, власне, просто наноситься шар фарби рідкої і притискається до тканини, і потім вибивається. Діти дуже люблять початки купувати. Ну, все просто, насправді, нічого такого. Штампики. І, власне, отут і зійшлися наші вміння, тобто моє зображення, Карінине, дизайн одягу. Тобто це вибіка, це техніка 12 століття. Так, так. Все автентично. Ти її зараз просто актуалізувала. Дерев'яні, як було. На чому можна? Так, оце серветки, я так розумію. На всьому можна, головне, щоб була відповідна фарба, яка б не витиралася з тканини, тобто спеціальна фарба для тканини. А якість тканини, ну, в принципі, все одно можна і на трикотажиках там робити, якби, і на таких цупких тканинах. Тобто все просто, насправді. Все просто, так. Да, ну. Намалював, вмочив. Да. Ну, просто питання, воно. Що ти малюєш, куди вмочаєш і куди переносиш цей штамп. Оце основне. А сам якби, механізм простий. Він нам якби, так дуже сподобався, тому що правильно Каріна сказала, що він гнучкий, знаєш, це не там, це не як одяг цього, з принтами, да, знаєш, коли ти можеш принт розмістити там в якомусь тільки одному місці конкретному, і тканина теж має бути дуже обмежена. Тобто ти обмежений в розміщенні, обмежений тканини. В якості тканини і обмежений в там, тобто друку. Це завжди можна зробити ексклюзив, тому що так. Можна зробити один і той же малюнок, але по-іншому розмістити на іншій тканині, так. На іншому виробі, да, і на от... сумці чи на там взуті. На чому ще можна? На капцях можна? На капцях можна, так. Да, от робимо на капцях. Так. На білизні. Так, да, на постільній білизні. Тобто це як і декор для будинку, як і одяг, тобто це можна будь-де насправді. Що це за обличчя у вас на вашому логотипі? Ну, так, показуєте. Ну, да. Що це за обличчя? І на наліпках, і на... Ну, власне, от... На брендуванні? Тобто це, ну, взагалі, це наш логотип. От, якби, це да, коли от ми це зійшлись, ну, вирішили, що давай таке от щось робити, то стало ж там питання, а як же ми там будемо називатися? І у нас називались ми до січня Гаєва Арт, просто, якби, по нашому прізвищу. Прикрасимо зараз. Так як зображення були мої, то ми там... З усіх тисячних зображень шукали найхарактерніше нам, і це от було там один із ранкових цих скетчів, це оце обличчя, і мені здається, що там на сьогодні це найвдаліший взагалі. Так, хто це такий? Форма. Що це за образ? Це ми, я. Так, це три чверті нашого обличчя. Перше здалеку, мені здалося, що це філіжанка, моя ручка, да? Ну, така. Багатозначна форма, ну, дуже. Так, да. Ну так, багато хто говорить, що вона схожа на серце, чи на філіжаночку. Так. Да. Ну, насправді це, да. От просто обличчя і ось чолка. Ой, боже мій. Ногать фарбі. Майстриня, що ж ти хочеш? Руки в краски, це правильно. Це нормально. Ну і ще ото, що хочеться сказати про вибіку, не тільки про її гнучкість в плані розміщення, а і в фактурі, що тоді якось так одночасно, от я там цікавилася дуже так і технологією друку на тканині, і ще як естетикою. От знаєш, я тоді ще відкрила для себе таку культуру, взагалі мистецтва і естетику в житті, як в вабі-сабі японську. От, і я вважаю, що вибіка – це теж одне з видів мистецтва, яке можна сміло називати мистецтвом у стилі вабі-сабі. Що таке вабі-сабі? Ну, от, якщо, знаєш, це взагалі дуже важко пояснити, такі якісь... Ну, це стиль життя. От є певні види мистецтва, вони дуже характеризують. Наприклад, чашки раку, це які не створюються за допомогою гончарного кола, а вони ліпляться руками, тобто вона така кривенька, косенька, але вона дуже така натуральна. Або там екібана, наприклад, да? От естетика екібани і там мільйон алих роз. Да? Ми розуміємо, що таке так, різницю, не треба пояснювати. Тобто це щось лаконічне, так, особливе, особисте. Апелює сказати, до старого, до, знаєш, до натурального, до взагалі швидкоплинності життя, що все змінюється, все закінчується.
Складна простота така, як от так, я спочатку хотіла сказати, що там все просто, а потім, коли швидкоплинність життя, це вже така глибока філософія. Ну так, що це така скромна. Оце наш те, що на тобі, це вабі-сабі? Це можна віднести до вабі-сабі? Чи я думаю, що щось... це вже не вабі-сабі, це вже... Чи це вабі-вабі-сабі-сабі? Це вже Ukrainian Fashion Week. Так, ні, ну це вже таке більше авангардні речі, це власне як, ну не частина, а колекція така якраз одна із виглядів. Це що на лінії? Це вабі-сабі? Це так, я думаю, що це а вабі-сабі. На лінії? На лінії. Це ось вабі-сабі з цим сучасним життям. Бачиш, такий плавний переход. Від вабі-сабі, не до вабі-сабі і зовсім не вабі-сабі. Так, так. Тобто ми тут весь спектр показали. Ну так. Добре. Ну, я знаю, як все відбувалося з Ukrainian Fashion Week. Ви подалися, вас підтвердили за вашими ескізами, і ви почали робити. Так, зробили скільки? 12 образів. 12 так. образів, як на тайну вечерю, прямо так. 12 образів. І все пішло. Все, ви вже повернулися з Ukrainian Fashion Week. Все швидко, о, довго готується, але швидко минається. Да? Що відчувалося після нього? От вийшли ваші 12 моделей, там скільки там хвилин ця проходка? Сім хвилин. Так? По пів хвилини взагалі на модель виходить. Це вони, так, два рази пройшли за цю хвилину. Це ще багато. Ви вийшли, всі похлопали. Ну так, ми так швиденько там помахали їм ручки. І все, і пшик, і нема вже нічого. Що за? Що воно вам дало? Які відчуття, який після смак і що тепер буде далі? Ну, насправді воно, от, не дивлячись на таку короткотривалість цього заходу, якби, і це там не півторигодинний концерт, до якого ти теж там довго готуєшся, не якась там виставка, яка триває два тижні. Але від цього був такий же самий от ефект. Якби, від такого короткого, якби, був дуже такий насильний, ну, прям відчувався наповненим. Якби. І хоча не було там. Знаєш, ми не отримали там зразу якісь контракти, договори, не вийшли там все ці пакети від Байерів. Ну, тому що нічого отримали. Але воно, знаєш, відбулося те, що це вже було якби для нас, і це вже воно стало, по-перше, простим, якби, да, якщо воно було на початку. Тобто ми зрозуміли механізм, да. Воно вже не має, вже там не є якимось недосяжним, да. Для тебе вже це вже пройдений такий етап. Тобто ти стаєш вже мудрішим, вже більше, ну, як розумнішим. І ну, це все така довгострокова інвестиція і пропозиція, вона вплинула насправді на людей, на, знову ж таки, нове коло нашого глядача, воно збільшилося. Зробили якісь висновки, якісь там помилки свої проаналізували, чого, наприклад, не робити там наступним разом? Ну, менше хвилюватися, мабуть. Ну, то ми, мені здається, не хвилювалися. Ні. Та, ну, так, мені здається, що для... Це, знаєш, що ми там побачили, да, по моделям, можливо, хто, де там можна було когось там по образам. Там дуже, знаєш, видно, коли вони виходять на цю освітлений подіум, то там зразу все видно, де ти не допрацював. Да? Якби, а так, було таке, так, що ви от, ну, бачили? Були, ну, були деякі моделі, от, що... Так, я вважаю, що там одна модель у нас одягу, вона така була, будемо казати. Не дуже. Пророблено, так. І от, ну, і теж... І на сцені це було видно. Так, і я чула відгуки, видно, от, так, власне, про неї. Ну, тобто, так, як ми думали, так воно і сталося, що вона була не закінчена, не повністю продумана. Ну, і знаєш, ми все ж таки побачили себе, не можу на сказати, фоні, що це якесь там коло, воно щось там характеризує, але були вже ж там все. Так, все одно це середовище, і ми подивилися побачив на себе, себе середовище. На дизайнерів. Інших, да, дизайнерів. Це от як, знаєш, в академії, там ти креслиш вдома диплом, і ти не знаєш. Добре, він чи на 3, поганий, чи він на 5. А коли ти його приносиш і ставиш, то ти вже тоді бачиш серед інших, наскільки він. Так і тут, знаєш, бо сидіти там вдома і не порівнювати, це як виносити свої картини і вішати їх в галереї. Це велика різниця, що вона вдома у тебе висить, і вона в тебе в галереї висить. Ви побачили щось схоже на те, що робите ви, тому що робили інші? Да, так, але не на Ukrainian Fashion Week. Не на Ukrainian Fashion Week? Да. Ну, от на Fashion Week було щось, ну, хоч приблизно, ну, в такому ж напрямку, чи ні? Ну, от якщо говорити про New Name і ще дві колекції, які брали разом з нами участь, то одна теж вона така була в монохромі. Ну, да, це харківський дизайнер, там,
Ель-фактура. Так, от, ну, але у них там трошки, ну, зовсім така інша, якби, була концепція. Що так от в лоб дивиться, то у них просто ми по гаммі, якби, вони теж були в анахромі. Да. А по конструкції інша колекція така була більш авангардна, але досить яскрава, я там вважаю, вони, як, знаєш, витягли спецефектами. Угу. Чому монохром? У вас? Так, тому що форма головне, а не прикрашання себе. Ну, да. Ну, я не знаю, мені, ну, по-перше, я Мамото в монохромі, я фанат, да, заявляю офіційний. Я Мамото, і я хочу, щоб було, як у Ямамото. Ямамото в чорному, і я буду в чорному робити. Не вважаю це плагіатом. Я, ну, підтримую його, що от в кольорі дуже багато от може загубитись взагалі в всіх цих поєднаннях. Ну, і якось воно не моє, скажімо так. Це ж все йде від смаку дизайнера все одно, це перше. Угу. А те, що на тобі, дизайнер, це пішло від чого? Від смаку? Це дракончик? Це, чи що? Це така луска, ну, якась так, фантастичка? Ну, фантастична? Ну, це, да, зараз така в нього робоча назва дракончик. От, але взагалі я створювала там перший, і як не з метою, щоб це хтось вдягав або носив, або ще й купував. Сама буде носити в ефірах. Ні, це були, ну, є зараз такі як арт-об'єкти на виставку, яка відбудеться у нас в квітні в Д12. От. Ну, і, ну, там така досить глибока концепція, не знаю, чи треба спойлерити перед виставкою. Ну, просто давай розкажемо не те, що буде, те, що вже було, якби, про ці дракончики, їх народження. Що насправді, от, наряду з одягом, який ми представляли на Fashion Week, ну, або перед цим на New Fashion Zone, і який ми постійно представляємо на маркетах всі свої в Києві, ми все одно паралельно, от, Каріна, у неї було таке бажання створити ще щось таке, знаєш, надзвичайне, ну, не насібільне. Ну, да, більш творче. Ну, тому що все одно гаєва – це якби поєднання не тільки чоловік і жінка, унісекс і оверсайз. Це все ж таки мистецтво в моді, якби не зробити там модним мистецтво, а от мистецтво додати в моду, якби, і от там його зробити от таким модним. Ну, да, от кутюр. Ну, якби, але от кутюр, який би не, ну, от, не знаю. От кутюр у нас у більшості, там, знаєш, мені здається, всі зразу в голові Версачі, в бльостках, якби. Ну, а тут він от кутюр монохромі, скажімо так. Гаєва от кутюр. Да, гаєва от кутюр, ну, що там вже. Ну, це нормальні дві віхи, якби, от кутюр, прет-а-порте, якби, і от... Але власне... це все одно було на сцені. І, да, так, і дивись, так. І ми це от, у Каріни була така ідея все це створити, вона це створила, воно дуже круте, що тепер з цим робити, якби, я як людина, яка ще що от робить щось в нашому проєкті, продвігає так, то я кажу, Каріні, давай це буде взагалі як, ну, от, одяг концертний. Плюс ми не повторюємося, якби, в цих драконах, тому що, ну, і спеціально Каріна не знімає лікала, щоб, ну, це, знаєш, там, якби, артист, ну, який на сцені так стоїть, і ще хтось у когось таке, це, якби, абсурд. Ну, і, відповідно, ця, там, от, концепція збережена повністю, що, от, вона унікальна для концертного одягу. І от ми так почали його позиціонувати як концертний одяг, і у нас там молоді гурти деякі так активно відгукнулися і придбали, і носять на концерти, так, вдягають, да, от, гурт Кручі, да, потім гурт О, ми ще з ними теж працювали. І безпосередньо от, ці дракони на маркетах у нас скоріше як, знаєш, щоб тебе, ну, ну, так, побачили для звертання уваги. Але просто... Дракони захоплюють, да, пересічні люди, їм теж дуже подобається, якби, і вони купують. От потім от Дар'я Добріян, яка історик взагалі, там цьому році буде захищати теж, захищати свою роботу. Кандидатську? Да, кандидатську, да, здається, чи докторську. Ладно. Не знаю, і вона от... теж фанат цей драконів, у неї теж один є. Так, вона прийшла в ньому на Fashion Week. Гелловін буде популярна, там, готуйся, будуть купувати, замовляти. Тобто, знаєш, на фестивалі взагалі, на фестивалі, така фестивальна культура. А його можна зробити, наприклад, якщо хтось захоче там жовтим чи червоним? Чи це на горло пісні будеш наступати? Так, не хочу на горло пісні наступати. Не буде, так, жовтих і червоних не буде. Ну, будуть, ну, сірі, білі і чорні. Все, крапка, так. Ти сказала унісекс і оверсайз, там, так, як між іншим, так сказала. Тобто, ну, так, той, да, одяг, той одяг, що ви зараз робите під маркою, ага,
крапка Єва. Так, так. Це унісекс, оверсайз, монохром, вабі-сабі, вибійка, архітектура. Японія, і просування. Просування, так. Да, так і є. Так, а чому не секс і оверсайз? Ну, от, ну чому оверсайз, я скажу, це дуже зручно і тепло. Дуже зручно. Ну, тому що, знаєш, унісекс ще зручніше. Якщо так, да, унісекс ще зручніше. От одяг, який ми робимо, його не можна назвати, знаєш, повсякденним. Але от ми хотіли зробити такий одяг, який би виглядав як святковий, але ти в ньому почував себе як повсякденно, комфортно. Комфортно. Так, так. Тобто, да, сполучити оцю, тому оверсайз, власне. А чому унісекс? Тому що, ну, ми самі сторонники якогось такого одягу, який, ну, от у мене з Денисом однаковий розмір, мало то, що всього, і однаковий одяг, тобто, знаєш, у мене... Ну, щоб не було ніяких... Це, знаєш, наша... Це дуже зручно, вранку, да, ведучи дитину в садок, навпомацьки з шафи щось втягти, і неважливо, чи це, да, чи це, зручно, так? Так, так. Ну, і от, ну, тому що це ми цього, якби, фанати, це ж те, що ми робимо, похідає, якби, від нас, звісно. І от ми практикували це в фотосесіях, одні ті ж самі образи, ми на дівчині і на фотографували, хлопці. Так, і на хлопці. От так. Прям те саме, це навіть одного одну сукню, то, там і там. І я б сказала, що на хлопці навіть більше вдало виглядало. Да. І воно, знаєш, не виглядає, як наче на хлопця вдягли жіночу сукню. Це він дуже такий мужній. Да, тобто воно якби не нівелює особистість, воно так підкреслює, якби, цю особистість. Ну, тобто в цьому знов таки закладена ваша якась філософія, да? Так, ми ж без філософії не можемо теж. Тобто, що, сенс, що людина все-таки, ну, єдина, да? Ну, що людина – це особистість, так, а не да, а чи, то, що там вже вона митець чи мисткиня, то вже, знаєш, таке. То вже соціум там щось придумав і свариться через це, мені здається. А тут же ж про головне давайте не забувати. А що головне? Головне – це взагалі якісь, це, як то ти казала, якщо у нас будуть спільні ті цінності. Так, да. Цінності. Ну, ну, вони ж різні просто так. Ну, вони різні, так. Да. Ну, головне, от, якщо ти людина, яка створює... Та, ні, ну, головне це... просто щиро робити, да, те, що, ну, ти хочеш, себе, йти, мабуть, від себе, собі, там, не брехати в першу чергу, і якось так максимально проявлятися. І це, мабуть, головне. Супер. Крапка. Ви не домовлялися, мабуть, про це, бо я дивлюся, що ви так здивовані відповідями на однієї. Дякую вам, бажаю вам успіхів і надалі. Щоб на новий Fashion Week ви вже були не в номінації «Нові імена», а в номінації «Старі імена». «Старі імена». Ну, що так же молод. «Добре відомі імена». Ну, так, ну все, це ж етап, який ви пройшли. Так, ну так, вже другий раз не можна вибирати. А от давайте таке питання провокаційне. Якщо вас запросять одночасно на Ukrainian Fashion Week і там Мілан Fashion Week, то що ви виберете? В Мілан поїдемо, звісно. Ну, Мілан, то що тут ще вагатись? А в сенсі ти думаєш, що тут ми ж представляємо Україну в будь-якому разі. Я думаю, що краще, За кордоном розвивати Україну за кордоном, ніж за кордоном. Провокація не України вдалася. Ніж тут серед маси. Дійсно, я ж одна, а вас дві. Це були наші драконячі шкури. Пані Аліна і пані Каріна Гайві, мисткині. Якщо ви побачите логотип Га, крапка, Єва, то це вони. Хтось з них Га, хто з них Єва. Вони, ну, це ж так, там чоловік і жінка. Вони теж, да, домовляються. Це да. Не да, чоловік і жінка? Так, тобто, це ж взагалі Гайс Га, ну, і Єва? Ну, це як Ганоцрі, Єша, крапка, а, я думала, і Єва. Гарі і Єва, наприклад. Ну, ну, тобто кожен може там бачити щось. Але яка різниця? Ти ж все одно правильно якби зрозуміла. Ти ж не думаєш, це Галя і Єва. Не Галя і Єва. Дякую вам дуже. Дякуємо тобі. Да. Хай все йде, як іде. Головне, як ви кажете, щиро і від себе. Так, так, так. Щиро і від себе, і від дівчат. Бажаю вам також гарного настрою. Сестри Гайові, до побачення.